A що зараз робиш? Зараз ти камеру виключи зараз. А ну і що? Чорга, чорга, що ти? Чорга, що ти? Дай хліб. Чорга, що ти? Чорга, чорга, що ти? Ну, зараз я дохлю ще раз. Чорга! Ну, я так кажу. Я буду тікати. Ну, всі будемо тікати. Emily, come here. Come here. Emily. Кольсон. Я сейчас собираю, а вы мне в пятку смечете. Ну, кого там мечете? Я мечу. Це мотузок? Чого? Там треба. Там є вагюбуз мечте. Йо-йо-йо. Вуз яме там, бо я забрав. Я це покладу там забираю. Ні, ні, нікого забирає, нікого. Там бік буде їсти. Дивіться, кусок ланця. Я одержу. Є там кусок ланця. Там де ногами, там кусок ланця. Де геть, той сто рублей. Де передня нога. Там нам сприяли. Що це є? After trying to kill Kolya, after trying to kill Igor, after trying to kill me,
We are finding this bull because we find out he's not a Kaparsian buffalo. Kaparsian buffalo is this. Or this. But definitely not this. Oha. Yes, I'm Lani Muka. Yo, super. So. Dobre, dobre. So, finished. Nobody hurt. Yeah.